Добрий день. Сьогодні, 27 липня, проходить брифінг за участі начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області Андрія Алєксєєва і директора державного підприємства «Дороги Харківщини» Ігоря Турченка на тему відновлення доріг у Харківській області. Спочатку заслухаємо короткі доповіді, а потім перейдемо до питань журналістів. Спочатку тоді Андрій Алєксєєв, давайте, да. У нас сьогодні тема відновлення доріг, правильно? Ну, якщо сказати, що в розрізі відновлення саме автомобільних доріг в тому вигляді, який воно було до війни, то зараз ми цим питанням не займаємося. Єдине, де ми проводимо роботи з відновлення, це по штучним спорудам, мостам та шляхопроводам, які були зруйновані внаслідок російської агресії. Таких пошкоджених споруд у нас 25 на території області. На 15 з них ми вже працюємо в повний зріст, проведено підготовчі роботи, розібрано завали. По всім зруйнованим штучним спорудам у нас запущений рух автомобільного транспорту, влаштовані тимчасові переправи. Якщо ви захочете дістатися в будь-який куточок Харківської області автомобільними дорогами державного значення, тобто це центральні автомобільні дороги, які сполучають між собою обласні центри та районні центри, ви туди дістанетесь без значних перешкод. Рух, логістика на території області державними дорогами забезпечена в будь-якому напрямку. В принципі, все. В тому вигляді, в якому ми звикли до відновлення і до капітальних ремонтів автомобільних доріг, ми не займаємося. Єдине, що ми робимо, це підтримуємо найважливіші логістичні маршрути, ланцюжки військового і цивільного призначення в проїзному стані за допомогою ямкового ремонту з мінімальним використанням коштів. Робимо лише найнеобхідніші речі для того, щоб автомобільними дорогами можна було безпечно пересуватися. Там, де це доречно і потрібно, ми значну увагу приділяємо безпеці руху, нанесенню розмітки, встановлення дорожніх знаків, тому що, наприклад, в темну пору року без розмітки автомобільними дорогами рухатися дуже складно. Цьому ми теж приділяємо значну увагу. Основні наші зусилля наразі сконцентровані на тій частині області, яка була під окупацією і яка зараз ближче до зони проведення бойових дій. Там ми працюємо повний зріст. В принципі, все, що можу наразі так розповісти в загальних штрихах. Дякуємо. Тепер слово надається директорові державного підприємства «Дороги Харківщини» Ігорю Турченку. Доброго дня, шановні колеги. В результаті збройної агресії Російської Федерації на дорогах місцевого значення Харківської області було пошкоджено, зруйновано повністю 1613 кілометрів автомобільних доріг, частково пошкоджено 2472 кілометри доріг, зруйновано повністю було 27 мостових споруд. Наразі державним підприємством «Дороги Харківщини» з 27 розрушених мостів на 22 забезпечено проїзд, капітально відремонтовано з них 5, на останніх повністю забезпечено об'їзд цих мостів. На останніх 5 мостах вони знаходяться вблизі лінії зіткнення, і там наразі роботи проводяться неможливо. В цьому році державним підприємством «Дороги Харківщини» за погодженням начальника Харківської обласної військової адміністрації розпочати роботи в першу чергу з відновлення транспортного сполучення на деокупованих територіях. Це такі напрямки, як Хотомля-Мартова, яка була повністю вщент зруйнована. Це напрямок для того, щоб забезпечити перевезення вантажу, евакуацію людей з напрямку Вовчанська та Бурлука.
Також наразі ми проводимо роботи з напрямку автомобільної дороги місцевого значення Граково-Базилівка. Це для того, щоб забезпечити об'їзд, якщо буде ремонтуватись дамба в Печенігах. Роботи наразі виконані на 75%. Також окремо хотів наголосити увагу щодо контролю якості. Під час ремонту цих доріг ми тісно співпрацюємо з державним підприємством «Дорцентр», бивша «Дор'якість», та Харківським національним автомобільно-дорожним університетом. Під чітким контролем цих спеціалістів ми виконуємо ці роботи. Також наразі на 7 мостових спорудах ведуться роботи з їх повного відновлення. Там також роботи виконані вже на 55%, і роботи ведуться відповідно до календарного графіку. У мене на двох словах все, готовий відповісти на ваше запитання. Дякуємо. Шановні журналісти, в кого є питання? Підкажіть, будь ласка, до кого зустрічі? До Ігоря. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Даша, я журналіст Гвара Медіа. Так, скажіть, будь ласка, яка кількість коштів виділена на ремонт доріг Харківщини у 2023 році? Загальна сума субвенції державного бюджету на ремонт доріг в цьому році складає 887 мільйонів. Які основні проєкти реалізуються в Харківській області? Основні проєкти – це, як я вже наголосив, напрямок Хотомля-Мартова, Гракова-Базилівка, під'їзд до населеного пункту Бабаї та Хорошева. Також проводимо за рахунок експлуатації ремонтні роботи від Барвінкового сторону Донецького кордону та від населеного пункту Близнеці до границі з Дніпропетровською областю. За тендером поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення О-21-2168, станція Гракова-Базилівка, Гребля у Харківській області завершився 12 липня 2023 року і виграло товариство «Автомагістраль Південь». З пропозицією у 203 мільйони гривень. Чи можете ви підтвердити, що кілометр поточного ремонту дороги коштує 46 мільйонів? Так. Яку кількість переправ та мостів планують відновити або відновили на Харківщині уже у 2023 році? З 27 мостів, які, я казав, були зруйновані в результаті збройної агресії Російської Федерації, на 22 вже є повністю проїзд або об'їзд. Наразі капітально, 5 вже відремонтували, наразі капітально ремонтуємо ще 7 мостів. Дякую. Дякую. Є ще запитання? Добрий день, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Андрій, до вас питання. Ви сказали, що зараз на повний зріст працюєте на деокупованих територіях, так? Це мається на увазі і відновлення переправ, наведення переправ, так, на місцях зруйнованих мостів. Чи це і дороги теж відновлюються? Яка там загальна мережа, ну, доступна вам зараз до ремонту, так, і скільки вже відновлено на цих територіях доріг? Дивіться, я хотів би чітко розмежувати. Відновленням в тому вигляді, до якого ми звикли до війни, тобто капітальні ремонти, реконструкції, ми наразі не займаємося. Ми лише підтримуємо в проїзному стані за допомогою аварійного ремонту або ямкового ремонту, лише виключно у нас 2 чи 3 ділянки по всій області, де ми працюємо з полегшеними технологіями, суцільними ремонтами, там, де ми вже аварійним ямковим ремонтом нічого зробити не можемо. Тому що якщо ми не приведемо в порядок до осінньо-зимового періоду наші транспортні коридори, то ми отримаємо ту саму ситуацію, яка була у нас, всі бачили, під Бахмутом минулої зими, коли там швидкі допомоги тягали танчиками. Ми цього не маємо допустити, тому ми всі кошти наші витрачаємо
на розгалуджену мережу транспортних коридорів, які проходять по нашим автомобільним дорогам, для підтримання їх в проїзному стані. Тобто це ямковий ремонт, аварійні роботи. Ви казали щодо споруд мостових, так, 25 було пошкоджено, на 15 мостах, ви сказали, йдуть підготовчі роботи, а відбудова, ну ми знаємо, що на минулому брифінзі так розповідали, що там вже іде відбудова деяких мостів. На якому етапі ця робота? Скільки з них вже в роботі? Скільки плануєте почати або завершити так до кінця року? Ми працюємо до кінця року працювати вже на всіх зруйнованих мостах, принаймні на підготовчих роботах. Що таке підготовчі роботи? Розібрати завали і почати проведення фундаментних робіт, вишукувальних робіт, проєкти по всім цим мостам. Левова доля вже пройшла експертизу, вони вже в роботі. Інша частина от, на протязі місяця у нас вже й пройде експертизу. Наразі ми розглядаємо можливість повної відбудови лише по тим штучним спорудам, ну, мостовим спорудам, шляхопроводам, які знаходяться на небезпечній відстані від лінії зіткнення. Там ми зможемо їх відбудувати і запустити нормальний рух. По тим мостовим спорудам, які знаходяться на незначній відстані до кордону країни-агресора, до лінії зіткнення, ми будемо консультуватися з нашими колегами в рамках Ради оборони, консультуватися обов'язково з військовою адміністрацією обласною, без їхнього дозволу погодження, повний комплекс робіт ми виконувати не будемо. Тобто на всіх мостових спорудах ми почнемо працювати, але повністю закінчимо лише деякі, які знаходяться на безпечній відстані від лінії зіткнення. На інших ми там фундаментні роботи проведемо, опори зведемо, але не будемо накидати прольоти, тому що, можливо, ця робота потім призведе до небажаних наслідків. Скільки є таких, які вже в роботі саме в плані відбудови, так і на якому етапі? Ми знаємо, там біля Байрака міст, так, ось, як на Вовчанськ їхати. Ну, от розкажіть просто про готовність. Скільки таких мостів, де ви не просто розібрали завали, так, а вже почали якісь там такі фундаментальні роботи? Ну, давайте називаємо так. Це в повний зріст, як я вже сказав. Тут дуже комплексно ми працюємо на 15. На днях ми ще 4 підключимо, тобто буде вже 19. До на протязі наступного місяця ми працюємо запустити в роботу комплексно всі. Це обумовлено тим, що хочу підкреслити, всі ці роботи, які ми наразі перелічуємо, по мостових спорудам підрядними організаціями виконуються за власні обігові кошти. Фінансування ще з державного бюджету, ми фінансуємося з державного бюджету, ще туди не пішло. Але розуміючи важливість і нагальність поставлених завдань державою виключно перед цими підрядниками, які там законтрактовані, вони працюють за власні обігові кошти. От як в Байраки ви були, за той міст не заплачено ні копійки бюджетних коштів. Коли планується надходження цих коштів, якщо я не помиляюсь, сума 3,5 чи 4,5? Орієнтовна вартість відновлення всіх мостових споруд повністю під ключ від от, з запуском руху, по нашим прикидкам, це 4,3 мільярда гривень. На цей рік ми, дай Боже, плануємо виконати роботи на половину цієї суми. Дай Боже, як буде дозволяти нам безпекова ситуація. А в чому причина затримки надходження цієї суми, відомо вам? Просто немає. Є, хто її має передати? Дивіться, є інші джерела, нагальні, першочергові, на які наразі використовуються ці кошти. Це ми всі розуміємо, що у нас в абсолютному пріоритеті ЗСУ і енергетика, яку теж треба готувати до зими. Тобто, наскільки мені відомо, в межах моєї компетенції, в першу чергу кошти спрямовуються на ЗСУ і на енергетику. Потім вже відбудова логістики. Оскільки я ж кажу, що біля кожної мостової споруди є тимчасова переправа, логістика у нас живе, функціонує, кров по цим жилам іде, ми розглядаємо відновлення мостових споруд вже на третьому, можливо, навіть на четвертому етапі. Ці рішення приймаються на рівні Кабінету міністрів.
Фінансування на проведення цих робіт ми очікуємо наступного місяця, що воно відкриється, як нам обіцяють, якщо не буде виникнення інших нагальних питань. От, наприклад, все буде поступово. От водогін, який зараз будується після руйнації Каховської ГЕС, він же будується нашими дніпровськими колегами. Це завдання покладено на службу відновлення та розвитку інфраструктури Дніпропетровської області. Чи всі підрядники ставляться з розумінням до цієї ситуації? Яка там атмосфера? Немає? Не наростає бунтівні якісь настрої? Дивіться, у нас, я відповім тезою такою, у нас є випадки, коли на наші будівельні майданчики прилітають шахіди. Пошкоджується техніка, є вибухи, але підрядники все рівно працюють. Тобто, висновки з цього які? З розумінням, звичайно. Вони розуміють, що вони роблять і для чого вони це роблять. Скільки таких мостів ви казали, які ви не будете поспішати, ну, взагалі братися до роботи там, які от прямо примикають до лінії зіткнення? Якщо ви кажете, що всі, фактично на всіх почнеться та чи інша робота, так, які ви, ну, будете, ну, залишити поки що там на етапі розбору завалів, можливо? Наразі в нас в 100% в зоні ризику – це міст в Дворічній через Аскіл. Наразі в нас в зоні ризику міст в Гараховатці через Аскіл. Два мости – ті, що біля Борової, там, де ми приводили в порядок тимчасові переправи. Це 4. Поки що все. Це ті, що в такому значному, я б сказав, зі значним відсотком ризику. Всі інші ми працюємо на них вже і плануємо продовжувати по мірі можливості, по мірі того, як буде дозволяти оперативна ситуація. Угу. Ігорю, дозвольте вам декілька питань. Ви називали кількість повністю зруйнованих доріг, так? Кілометрів зруйнованих доріг і частково, так? А яка це кількість від загальної протяжності мережі доріг місцевого значення на Харківщині? Який відсоток забезпечення проїзду, так це правильно, мабуть, назвати, так, уже враховуючи ці кілометри. І Хотімля-Мартова, ця дорога, скільки там ще залишається роботи? Приблизно 55%. Це ті, що повністю зруйновані або частково зруйновані. Хотімля-Мартова наразі виконана на 75%. Плануємо на вересень місяць основний проїзд повністю закінчити. Ще в когось є запитання? Тоді ще в нас було запитання від колег в чаті до обох спікерів. Скажіть, будь ласка, зараз які міжнародні донори найактивніше допомагають, можливо, з тими ж тимчасовими переправами, або надають матеріали для будівництва, або які це країни, якщо є такі? Там раніше колись було повідомлено, що Чехія передає. Якщо дозволите, можна? Так. Дивіться, ми активно отримуємо тимчасові металеві споруди, які, до речі, можна вже, ми пропрацювали проєктні рішення, можливо використовувати і в стаціонарному режимі при будівництві в наступному з відновлення мостів з Чехії, Норвегії, з Сполучених Штатів Америки. Ми отримали понтонну споруду від Великобританії. Всі ці споруди працюють. Фонд Уоррена Баффета надав мостову споруду тимчасову, яка наразі монтується через ріку Сиверський Донець в селі Задонецькому, біля того мосту, до ремонту якого ми приступаємо. Це гарні тимчасові споруди, які в нас залишаться на майбутнє і будуть використовуватися як тимчасовий парк споруд. Тому що те, що було у нас заготовлено до війни, не вистачило. В тих масштабах руйнування нам не вистачило. Першочергові завдання ми закрили, але дякуємо нашим партнерам, які нам допомагають. Так, все. Дякуємо тоді, шановні журналісти, спікери. Брифінг начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області Андрія Алєксєєва і директора державного підприємства «Дороги Харківщини» Ігоря Турченка завершено. Дякую.